По звуку – виття собак або вовків. Насправді – діти, які прикидаються тваринами. Це квадробика – нове захоплення підлітків та тих, хто молодше. Вони наслідують тварин, їхні звички і рухи. Зазвичай стрибають через перешкоди та повзають навкарачки. Відтворюють звірячі гарчання та можуть граючи нападати на перехожих. Обов'язковий гардероб поважаючого себе квадробера – це маска тварини, вуха, хвіст та лапи. Без цього не можна. Найпопулярніші образи – собаки, коти, лисиці або вовки. Розпочався квадробінг з японського спринтера Кеничі Іто, якого в дитинстві дражнили прізвиськом «Мавпа» через схожість з твариною. Тоді бігун вирішив перетворити її на свою перевагу. Він вивчив рух мавп і розробив методику пересування на чотирьох кінцівках. Кеничі навіть встановив світовий рекорд Гіннеса. Згодом субкультура розвинулася в США і об'єдналася з фурі. Це ще одне направлення, яке відрізняється від квадроберів тим, що в ньому люди переодягаються у вигаданих тварин. У Берліні, наприклад, нещодавно відбувся мітинг і тих, і інших. Вимагали права на безпечне існування представників цих субкультур. Суспільство, пояснюють квадробери, неоднозначно ставиться до них, адже не розуміє мотивацію. Це часто призводить до конфліктів. Несподівана поява дитини-тварини посеред вулиці лякає перехожих, особливо пенсіонерів. Люди пугаются, они думают, что они кусаются, потому что они не понимают этого увлечения. Наразі в Україні ця субкультура тільки набирає обертів, особливо у великих містах. Дніпро також не виняток. Небезпечне це захоплення чи ні – питання до спеціалістів – психологів, ортопедів та фітнес-тренерів. Поки квадробери масово не кусаються на вулиці, будемо вважати це просто дитячою грою. Але уважно за ними спостерігати.